жахливо, коли молоді люди помирають, які не мали би померти, в яких все життя попереду. Ввечері ми йдемо додому і ми не знаємо, кого ми з живих залишимо, хто залишився живий, а хто вже не буде до ранку жити. Це є тяжко. В січні ми мали одне відділення, де лікували ковідних хворих. В лютому ми вже мали 4 ковідні відділення, плюс реанімація. Можуть бути абсолютно здорові, відносно здорові молоді люди, які не мають ніяких захворювань, але їхній стан буде так само важкий. Заповненість в лікарнях фактично досягається до майже 90%. Люди подеколи не вистачає місць, вони лежать на диванчиках в коридорах. Збільшення ліжок, воно не покращує якість, тому що саме ліжко, воно нічого не вартує. Його потрібно обслужити, як медично забезпечити певними технічними засобами, так само і кадрами. Ми мали пацієнтів молодого віку, від 20 до 40 років, тому що це є молодий вік, і ми не могли справитися з перебігом ковіду, тобто не вивчена хвороба до кінця. Настає той момент, коли хвороба нас перестає слухатись. І ми, як лікарі, знаходимося в такому розпачі. Важко спостерігати за людьми, які в тверезому розумі гинуть. Кожен день, на жаль, помирають люди. Дуже тяжко нам боротися з тим, що вже на амбулаторному етапі їх починають лікувати всіма переліками антибіотиків, препаратів, все, що хто знає. І тому, коли вони до нас попадають, є антибіотикорезистентність. Ми не завжди можемо з усім справитися. І це, як правило, запущені випадки. Нам потрібно навчитися жити з ковідом, тому що ця інфекція, вона нікуди не дінеться, вона тепер серед нас, як всі інші інфекції. Єдине, можливо, дійсно буде дієва вакцина, і це може врятувати нам життя. Моє бачення – це є правильні управлінські рішення зі сторони влади, які би заборонили масові скупчення людей і розглянути питання про те, що ми заходимо у зону підвищеного карантину із відповідальності всіх, хто його порушує. Тому що не можна скидати відповідальність тільки на лікарів. Якщо ми будемо толерантними, якщо ми будемо розуміти цю ситуацію і дотримуватися елементарних речей, від нас не вимагається так багато, то, власне, все буде добре.